Святкувати 32-гу річницю незалежності України ужгородці продовжили на площі Народній. Поклали квіти у підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку та вшанували пам'ять героїчно полеглих воїнів унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання. За відважну роботу подякували бійцям керівники краю. Містян привітали зі святом та висловили свої сподівання щодо швидкого завершення війни перемогою України. Пам'ятаємо кожного, хто поклав своє життя за незалежність нашої держави. Пам'ятаємо кожного мирного жителя, який загинув від російської агресії. Пам'ятаємо, якою ціною дається нам наша незалежність. Вітаю вас святом. З Днем Незалежності. Днем, який має об'єднати нас всіх. Днем, який має нам нагадувати, що нам є за що боротися. Святкові урочистості супроводжував академічний хор «Кантус». Колектив виконав державний гімн та наприкінці заходу разом з присутніми помолився за Україну.